Розпочну із ударів, які були завдані по Москві. За даними російських ЗМІ, близько 25, а то я зустрічав цифру навіть 32 дронові удари було прильоти по території Москви, а також під Москов'я. З цих 25-32 дронів лише 3 врізалися у будинки. Саме так, я не просто так сказав, саме урізалися, тому що в деяких із них навіть не було вибухової частини, деякі не здетонували, а ті, що здетонували, було якраз у Підмосков'ї на полях. Крім цього, деякі навіть заряди кумулятивні, які були знайдені у тих безпілотниках, що врізалися у хати, не було детонаторів. Ось такі повідомлення навіть лунають. Відповідно, ніхто із росіян не постраждав, ніхто із них не загинув. Тож, вочевидь, цю атаку можна сприймати як останнє китайське попередження Путіну про те, що варто припиняти. Тому що насправді, я скажу так, що коли ти приходиш із війною в чужу країну, коли ти когось бомбиш, то не дивуйся, якщо у відповідь раптом можуть почати бомбити тебе. Путін вирішив напасти на Україну, а відтак програє тепер Росія. І насамперед починають вже відчувати цей ефект програшу Російської Федерації навіть жителі центру, серця Росії, саме столиці міста Москва. Тому що як не дроном, то з повісткою воєнкома, як не з повісткою воєнкома, то з, даруйте, похоронкою приходять тепер уже і до москвичів. Все більше і більше наслідків тієї війни, які їхній шалений диктатор розпочав в той час, коли ось всі москвичі, петербуржці і всі взагалі росіяни дивилися, як Росія високоточними ударами, крилатими ракетами завдавала смертей українським дітям. І не лише їм, але й багатьом нашим цивільним, і в тому числі військовим. Тому що, так, військові – це учасники бойових дій, так, вони насамперед гинуть на полі бою, але це все українці, це все наші люди. І говорити, що якось їхнє життя менше цінується, ніж життя цивільних або дітей – це в корні, як то кажуть, неправильно, на мою думку. Тож всі ті страждання, які задавала загалом українському народу Російська Федерація, зараз починає відчувати на собі. Отже, потихеньку дивимося, як все це виглядає. Проліт дрону схоже, знаєте, на мопед. Так, ми жартували із шахедів, що вони у вигляді мопедів. Зараз, вочевидь, схожі мопеди з'явилися у руках тих, хто співчуває українській армії. Ось один із прольотів над Підмосков'ям, як летять, я так думаю, що сподіваються українські дрони. А тепер подивимося за вибуховою силою, за бойовою потужністю, якою володіють ось ці дрони, які було запущено по території Москви та Підмосков'я. Як я сказав, китайське останнє попередження, тому що вибухова сила, дай Боже. Можна припустити, насправді можна зробити припущення, що це таке бойове тестування відбувається тих дронів від Укроборонпрому, які у листопаді минулого року були анонсовані, їхнє виробництво з польотом на 1000 кілометрів і доволі таки значною бойовою частиною. Якщо не помиляюся, тоді йшлося про 70 кілограмів. Приблизно місяць тому блогер Лачен, Ігор Лаченков, він опублікував фото із таким дроном, і, до речі, саме ось подібного плану дрони, їх називають ще качкоподібними, тому що в них два крила, маленькі передні і набагато більші задні крила. От, власне, такі качкоподібні дрони і були зафіксовані на тому відео, яке я вам демонстрував у вигляді прольоту дрона. Давайте ще раз подивимося це відео. Власне, стоп-кадр, і можна побачити, що великі задні крила, маленькі передні крила, тому все це доволі таки схоже на те, що саме такий дрон Укроборонпрома виробництва його тестували. І зрештою, неважливо, хто це робив. Чи російські добровольці, чи безпосередньо Україна запускала. Ну, Офіс Президента заперечує нашу причетність, зокрема, вустами Михайла Подоляка. Окей, ми це теж приймаємо, нехай. Головне, що війна поступово переноситься на територію Російської Федерації, і це найголовніша новина, яку фактично потрібно винести із всього того, що відбувалося у Москві і під Москві напередодні. Проте, знаєте, яка насправді тривожна новина для них сталася в минулої доби, так це те, що під Москвою раптом вибухнув спиртзавод. Ось це справді удар, який складає загрозу їхній національній безпеці.